Я бачу, що творить за країни. Що найбільше вас не влаштовує? Мене не влаштовує влада і відношення до людей. Що ми хотіли змінити в найпершу чергу, щоб змінилось все в країні? І перевибори. Ділок влади обов'язково. І конституційний спосіб. Війна, я думаю, президент. Скинуть уже, потому что уже надоело это все. Это уже полная разруха. Уже все забрали, что только можно у народа. Сколько можно терпеть. А так я гуляю, отдыхаю. Мітингу будете приймати участь. Ви просто хочете ви розказувати. Я ж не знаю, що ви хочете. Ну чому ви прийшли сьогодні? Та я покупки покупив, більше мені нічого не треба. Извините. Я вже думаю, що це за люди. Тримайте, будь ласка. А навіщо ви роздаєте газети? Я хоч подивлюсь, що люди потрошку сходяться. И молодые, и старые. Так, телебачення. А можно сказать? Конечно, можно. Я скажу, я ось скажу, что в Ніжині у нас живе 60 тысяч населения. И оце населення, что вийшло, воно не представляє Ніжин. Воно представляє людей, вчителів, які мають невелику пенсію. Правильно, не можна жити. Но для цього треба давати заявку в Верховну Раду, і щоб вони там собі помішали, зменшували зарплати і зробили пенсію. А взагалі при Радянському Союзі було жити з одного боку краще, з другого боку гірше. Краще було, що у людей не скаплялось стільки грошей, щоб можна було содержати Майдан. Там. Понимаєте, якби при Радянській, ніхто б не міг там содержати цей Майдан. А зараз у людей, у одних людей багато грошей, вони не знають, що з ними робити. Давай владу міняти туди-сюди, наче щось і зміниться. Нічого не зміниться, як одного посадять, знімуть багатія і другого посадять. Тому що Порошенко такий же бізнесмен і такий же багатий, як і Янукович. Но Янукович починав своє багатство з бідності. Він був сиротою, без батька, без матері виріс і сам собі пробивав дорогу. Звісно, вас не засмучує, що ви вчителя, так розумієте? Так, да? Так, англійською мовою. Ви пишались учнем, який би зробив би дві ходки в тюрмі за гвалтування жінок. По-перше, це брехня. Це брехня, тому що в мене є книжки і не одна, не одного автора, якому розказується, чому він попав в тюрму, що він захищав дівчину, яку багаті побили, зібрались, хотіли знасилувати. Він одному так дав, що носа перебив, і його в тюрму схопили. А шапки? Все. А? Шапки. Це теж брехня. Ви бачили? Ви були свідком цього? Звісно, я не бачив. Не бачили? Все. Значить, ви з преси, і я з преси маю інформацію.
Понимаете? І тому казати, що я не буду казати, як ви так так думаєте. Так є ж документи ж судових справ, а не книжки. Ну так їх же сказали, що це неправильно. У нас тож судові справи. Я на суд сама, у нас в Ніжині, оце як би показали, судову справу зробили виновною людину за те, що вона затопила і віжі це. А я прийшла, я старша подумала, кажу, покажіть, а там на кухні отаке жовте п'ятнишко. І я в суд, а я вчительку робила в селі, тому я раз залишилась. Вони не прийшли, ті сторона, яка обвиняла, не прийшли. Я кажу, тоді я написала, не друкувала, кажу, я не можу. Тобто ви згодні, що цю систему треба міняти? Так, а як? Ви думаєте, язиком легко поміняти? На місто ні, не язиком, треба виходити і міняти цю систему в корні. Лучше суддей треба вибирати таких. Так, а ми суддей не вибираємо. А хто назначає? Конечно. Оце в Ніжині в нас теж назначає. Оце суддя, яка назначається президентом. Була. Ось як ви покажете, то хай вона почує. За те, що на кухні отаке жовте п'ятнишко, так було. А так вона брехала, а та, що подавала, зовсім в неї друга причина ладно, була. Ладно, вибачте, це вже тему так, збиваємо. Це тему збиваємо. Да. Значить, я вважаю, що должна бути мир і спокій, і щоб не було сірі у нас. Я тільки от цього хожу. А то, що танк поміняється туди-сюди, ти то... Ти можеш фотографірувати чи ні? Ні, нього не буде. Ні? Ми не фотографіруємо. А чого ні? Прийшли сюди, а не можуть фотографірувати. Ви да? По якому каналу? Це уязні новості, вже в прямому ефірі були. А, так, а хто їх слухає? Як це слухає? Слухайте. Хто слухає? Так ніже які? Ніже, по всьому світу. А де такі канали є з ними? У мене це спутник... інтернет-видання. А, у мене спутникове є і таке є, і такого каналу не знаю. Інтернет-видання. Значить, уязні новості. Є ще... Включайте, там... А де Мітчинко, де почнеться? Все, вже починається. Я ще задавати... Капають Дніпрі, і у небі гром. Ти не падав від вітру, піди, не дозволів. Не насунув на душу, ганьби потерьох. Пошукав я від тебе і стежки, і брону. Ти у грудях моїх, у чолі і в руках. Вознесусь я з дорею, наш вічний народе, на трагічний і довгий, і переможний шуматський твій шлях. Дозвольте, будь ласка. Шановні побратими, шановні громадяни України у всій красі цього слова, спасибі кожному з вас, що ви прийшли на це віче, віче болю, і віче протесту проти злочинів нинішньої влади. Дозвольте розпочати це віче нашим славним, нашим гімном, щоб ми нагадали для себе, для всіх сущих, що ми такі браття козацького роду. Bye.
Дорогі земляки-ніженці, мене звати Володимир Гонський, я ведучий Київського Майдану, я бачу тут знайомі обличчя. Спасибі Ніжину за таку активну підтримку. Щойно приїхали із славного міста Прилуки, де відбулося велелюбне, багато сотень людей, майже тисяча людей було на центральній площі Прилук. Там були присутні народні депутати України, Валерій Дубіль, Богдан Бенюк, Андрій Пишний, які зараз тут також присутні, а також народні депутати України Андрій Тягнебок, Валерій Черняхов, Сергій Аверченко, комендант Майдану, до речі, славний чернігівець, які зараз ми розділилися і приїхали далі на мітинг віче у Бахмачі. Вони вам передавали велике вітання. Шановні побратими, настав час, коли кожна людина, яка бодай просто живе для своїх дітей і внуків і думає про наступне покоління, повинна сюди прийти і сказати рішуче ні. І сказати рішучу незгоду з тим, що нашою такою багатою, такою красивою землею, країною, державою управляє злочинне організоване угрупування. Що вже народ одна суцільна рана, що вже від гніву репає земля і кожного катюгу і тирана уже чекає кара і тюрма. Одурені, зацьковані, убиті, встають і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі й несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі. Злочинців бід, злодійства і облуд. Дозвольте, шановні друзі, подякувати нашим духовним отцям і передати їм слово для Божого благословіння, вітаючи нас всіх із великим святом світання Господнього. Прошу. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Шановні браті і сестри, ви всі знаєте, що сьогодні у нас велике свято. Свято зустрічення Господа нашого Ісуса Христа. І я думаю, що ми сьогодні з вами не випадково з вами зібралися саме під час цього святкування. Хочу всіх вас закликати до щирої молитви. Молимося всі разом. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, Отче і Творче наш, Боже правди, милосердя, ми віримо правді Твоїй, визнаємо, що все, що Ти посилаєш нам, Ти посилаєш нам по заслугах наших, бо Ти караєш грішних і милуєш праведних. Вислухай щиру молитву нашу, Отче Небесне, яку приносимо Тобі на колінах і зі сльозами на очах. Завинили ми Тобі багато, вільно, невільно, словом, ділом, свідомо, несвідомо, і часто про Тебе забували, Бога єдиного. Але не суди нас, Боже, за безмірні наші провини, бо Ти милосердний і ласі Твої немає кінця. Дозволь нам, устами недостойними, як слугам, вірним Твоїм, щиро Тебе благати. Помилуй нас, благий, прости нам, Отче Небесний, наші всі провини. І у всіх ділах наших повсякчас тільки одного ми бажаємо, щоб слава Твоя була безмежна, а народ Твій був щасливим. Боже праведний, зглянься над гіркими стражданнями слуг Твоїх, бо страждання ті перевищують людські немічні сили. Вороги правди Твоєї неволі слуг Твоїх.
поливають їхню неповинну кров. Зглянься ж, Боже, над безмежним горем їхнім, не допусти народу Твого до загибелі. На Тебе одного милосердне уся наша надія, і в силі Твоїй ми бачимо Твою охорону. Боже сильний, Ти милосердний, і милість Твоя безмежна. Пошли нам ласку, заступниці скривджених, Богородиці, і надії на милість Твою переповняться наші серця, бо ми віримо, визнаємо, що всі страждання Твоїх слуг стануть Тобі на славу, а народу Твоєму на користь. Сокруши, Боже праведний, усіх, хто замишляє зле проти праведного закону Твого, і прости народу Твого, прости всі їхні гріхи, пошли світові Твоєму давно бажаний мир. Поверни, Господи, всіх, що відбилися від Твоєї правди, приверни їх до святої Твоєї селі, під покров Твоєї церкви. Поверни, Боже, скитальців до їхніх домівок, де тужать по них батько та мати старі, брат і сестра беззахисні, і дружину безпомічну, і дітей безпритульних заступи, милосердний від напасті ворожої. Твої покірні діти повним серцем будуть тобі дякувати, Богу милостивому, і однодушно славити будуть тебе, Бога великого, Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Закликаємо на наше народне віче, Боже, благословіння. Благословіння Господнє на вас, нехай буде з вами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній вічний Боже, просимо Тебе, піклуйся про нашу батьківщину. Нехай наша країна розвивається в щасті і мирі, а наш народ досягне всього, що потрібне для гідного життя і щастя. Господи, визволи нас від наших недоліків, навчи нас бути витривалими в боротьбі, щоб ми могли спільно будувати краще майбутнє і не марнували суспільного блага. Благослови наших земляків по всьому світі, допоможи нам жити у злагоді, в братерській єдності, навчи нас бути корисними нашій вітчизні, сприяти її всебічному розвиткові. Всемогутній милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію ти посилаєш нашому народові чудесну допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які возносимо до Тебе, Марія, Божа Мати, з довірою благаємо Тебе, заступайся за нашу батьківщину та за наш народ перед Богом. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Господи Боже наш, Владико Небесний, що небом і землею управляєш, зійшли свою милість на українську землю і згляться на неї ласкаво. Ти знаєш, Господи, скільки праведної крові борців наших і скільки гіркого поту хлібороба впало на ту землю. Не дай же, Господи, нашій землі в наругу ні переможцю, ні напаснику. Нехай животворна роса щедроти благодаті Твоїх упаде на українські ниви й лани, на поля й ливади, на степи й на моря українські. Нехай красується українська земля вільною, і нехай не топче її ворожа стопа, але нехай буде наша рідна прадідна земля окрасою вінця і слави Твоєї, завжди нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господь Бог наш всемогущий, мы обращаемся к Тебе в молитве и просим, будь пастором нашего народа, дабы мы ни в чем не нуждались, помоги нам покоиться на злачных пажитях и веди нас к водам тихим, подкрепи наши души и направь нас на дороги праведности ради имени Своего. В это время злое, Господь, дай нам не бояться зла, дай осознавать нам, что Ты всегда с нами, и Своим Словом и Своим Духом наполняй наши сердца покоем. Несмотря на все трудности, Ты приготовил для нас обеспечение, умасти елеем наши головы и преисполни наши чаши. Пусть Твоя благость и милость сопровождает нас во все дни нашей жизни, и дай нам пребывать в Твоем доме многие дни. Господь, направь наш народ, Господь,
на дороге праведности. Смири, помоги нам смириться в наших сердцах, Господь. И как написано в Твоем Слове, если народ смирится пред Тобою, оставивши свой злой путь, обратится к Тебе, воззовет, Ты услышишь с неба и исцелишь землю. Я молю Тебя, чтобы Ты исцелил нашу землю, Господь. Дай нам, чтобы, гневаясь, мы не согрешали, дай нам быть терпеливыми в это время, Господь, и всегда смотреть вперед, и дай нам, Господь, надежду на то, что Ты всегда с нами, и Ты все спланировал, и Твои планы позаботятся о нас, а не бросят на произвол судьбы. Планы дать нам будущее, на которое мы надеемся. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дякуємо нашим святим духовним отцям за Боже благословення. Дякуємо вам, шановні побратими, шановні ніженці і гості міста, які прийшли на цю площу. Ми дякуємо і тим, хто кому цікаво, хто бодай там зупинився і слухає, але ми запрошуємо всіх людей доброї волі, людей честі приєднуватися до нас. Шановні ніженці, ті, хто там ще стоїть, ті, хто не вирішив, ті, хто хтось ще боїться, ті, хто сумнівається, настав час встати і вийти, і сказати всьому світові, сказати Україні і цій злочинній владі, що в нас немає ворожнечі між народом і, наприклад, міліцією. Ми вдячні представникам міліції і вашим колегам, які рятували студентів від знавіснілого беркуту. Ми дякуємо працівникам ДАІ, які там в Києві ховали під своїми автомобілями окривавлених студенток, щоб їх не добив там той беркут. У нас немає ворожнечі між регіонами, у нас немає ворожнечі між прихожанами різних конфесій, між російськомовними чи україномовними. У нас є одна люта ворожнеча, яку нав'язала злочинна влада, тобто люди без совісті і честі своєму народові. І тому ми повинні перемогти у цій битві за честь, гідність і просто майбутнє свого народу, своїх дітей, які заслуговують на краще життя на цій землі. Дорогі братове, я хочу запросити до мікрофону нашого видатного актора, артиста, народного депутата України. Вітаємо! Богдан Бенюк! Дякую. Дорогі брати і сестри, шановні дорогі громадяни України, дорогі ніженці, дорогі прекрасні люди, які вимріють собі в майбутньому таке існування нашої країни, таку любов керівництва нашої країни до кожного громадянина, яку можна собі вимріяти тільки в своїх справжніх люблячих душах. От прекрасний тут малюнок я бачу поперед себе на Майдані, де беркути стримують великий людський потік між двох берегів, а стримують вони цей людський потік, а за ними, за беркутами, стоїть золотий унітаз. От, власне, з розряду золотих унітазів ми сьогодні з вами маємо цілу історію сучасної нашої держави Україна. І це правда. Бо, мабуть, ті пріоритети, або ті неймовірні, як кажуть зараз, орієнтири духовного спілкування у нас абсолютно викривлені, ви це прекрасно розумієте, краще за мене. Бо, мабуть, і не треба мені лишніх слів говорити, а ви самі знаєте, що в пошуках за оці 20 вже злишком років, коли один президент України змінював іншого, коли змінювалися наші мрії на краще, і ми думали, що бодай той президент або інший почне все-таки звертати увагу на долю кожного громадянина України. І нарешті ми дочекалися найкращого президента України, який почув кожного з нас, побачив кожного з нас і добиває тихенько кожного з нас. Бо не він сам це робить, а робить без сумніву величезна прекрасна структура, яку за 3 роки вдалося йому геніально створити.
геніально створити на будь-якому рівні, і ви вже знаєте, що громадянину України, щоб захистити свої власні права, а нема нікуди піти, ні до кого піти. Бо навіть тут дядько Володимир Ленін стоїть, але колись, коли ти приходив в райком і попросив секретаря райкому і настукав на того комуніста, який робив не так, як треба, то його викликали, і принаймні ми знали, що якась віддушина може бути. А зараз, виявляється, ні. Виявляється, від самого найменшого слідчого до будь-якого судді різних рівнів, до будь-якого прокурора, все замішано в одним великим покривалом таємності і єдиного розпорядження. І це розпорядження йде від самої верхівки, від нашого гаранта Конституції. А що ж він нам гарантує? Яке життя він гарантує? І яке життя вони гарантували разом із своїми співплічниками, які керують Кабінетом Міністрів і так далі? Ми розуміємо, що це абсолютно окозамилювання і нічого такого навіть близько не може бути. І нарешті оце народовладдя їхнє довело до того, що 3 місяці Майдан з Києва не виходить. Як сказав наш шановний ведучий, ми буквально годину тому назад мали ще одне віче, і він нагадав чудові прекрасні рядки Василя Симоненка, який сказав надзвичайно прекрасні речі. На світі законів багато. Я нагадаю один, щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Але в штормову годину, як морем бурунить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів. Кожна краплина нашої ображеної душі може перетворитися у море, в море величезне, яке буде буртувати в нас на Україні. Але зрозумійте, коли воно почне нуртувати це море. Бо поки що наші душі, вони є в зневірі. Зневіра абсолютно у всьому. І навіть тільки що жінка підходила до мене тут і каже, да нема у мене вже віри, тому що кругом корупція, у будь-якій частині куди ти не візьмеш. Нема зневіри те, що і сьогоднішній цей неймовірний сплеск українського духу і народження нової нації, що він буде мати успіх. Брехня! Буде мати успіх! І я вірю в це, і думаю, ті, хто сьогодні тут стоїть на Майдані, їх і привело сюди в переважній більшості віра і хотіння зробити. Бо байдужості в нас величезна кількість. Байдужість поруч з нами. Байдужість виглядає з автобуса, виглядає із перукарні, з кафе. І зрозуміло, що всі поглядають, наша революція зараз відбувається де? Та в телевізорі. Бо так добре в себе на кухні дивитися в той телевізор, дивитися, що відбувається, і мліти від переживань і казати, Боже, що там в Києві твориться, як вони піднімучаться. А як прийти і в Київ на Майдан приїхати, і побути в тому вирі, і власне самому стати пліч-опліч з тими людьми, які вже 90 днів працюють, то це не кожному по душі і по силі. І тому-то ми є сьогодні тут. І тому-то ми хочемо, щоб кожен, хто є і слухає нас, та передали голосом іншим людям, що це треба разом обов'язково підніматися, ні в якому разі не ховатися по своїх зневірах, по своїх душах і не вірити до кінця. Так, ми пережили неймовірну кількість просто неймовірно складних речей. В Київській області Білоцерківський район, село, в якому загинуло під час Голодомору 2,5 тисячі людей. 2,5 пам'ятник стоїть. І по прізвищах переписані всі родини, які вимерли. А село голосує за кого? За комуністів. Таке враження, що людям голову позабирали історію, пообрізували все коріння, нічого ми не знаємо. І дивіться, ці Володимир Ілліч і Ленін, вони продовжують стояти і стоять собі, хоч же на них увагу не звертаємо. І все таке, але ми розуміємо, що цей дух якогось паралічу душевного, він в кожній українській душі є. І ми розуміємо, що це є наша біда, панове. Так само, як у нас є
стільки неймовірно церков представників, які все-таки ми думаємо, що вони знайдуть спільну мову. Так само, як в нас є різні партії, які не можуть договоритися до найважливішого, до однодумства і звучання своєї душі. Так само, як наш гарант Конституції ходить в церкву і тут же дає такі накази, де гинуть у нас люди, вбивства йдуть і так далі. Де у нас поділося нормальне спілкування і нормальні очі? Кругом фарисейство, кругом подвійні стандарти, кругом брехня. І немає ніякого затишку. І тому то до якого моменту, як ми кажемо, знак оклику собі виписуємо, можна переживати ці речі? Адже ми розуміємо, що хтось скаже, ну мені ще там лишилося енну кількість років жити ще комусь, але в нас є дітки, діти, які будуть жити в цій державі, будуть жити в нашій державі Україна. Нікуди ми звідси не подінемось, і в наших руках, яка вона буде ця держава, залежить переважна більшість, як ми її побудуємо. Адже у нас немає іншого виходу, як навчати дітей десь за кордоном і мати можливості виїжджати те, що в переважній більшості керівництво нашої держави робить. А ми тільки маємо що? Можливість мати табличку громадська приймальна народного депутата Куровського, який голосує за антиукраїнські закони, і в рамці чорні його приймальна. І ми розуміємо, що ця чорна рамка, вона висить над кожним з нас, громадянином України. Тому що ті, хто представляє партію регіонів і комуністів в даний момент, та я не знаю, де вони, які виправдання вони собі можуть знайти. І що вони приїжджають до людей, і вони говорять про що? Про те, що дозволяється ці дурнуваті закони, яких ми збилися навіть з рахунку, скільки їх приймається. Адже подивіться, ми тільки прийняли ці 16 січня закони, прийняла Верховна Рада, як ми забули низку цілих тих законів, які прийняті були за 3 роки, а їх величезна кількість, починаючи від того, що закони почали прийматися новим нашим керівництвом від Харківських угод. І те, що російський флот залишився і так далі. Ми навіть вже збилися з рахунку, скільки їх є. Та це таке враження, що якась навала накочує просто якимось катком величезну кількість тих речей, які збивають з пантелика абсолютно всіх. І ми розуміємо, що ті люди, які приймаючи ці закони, вони що, думають, що геть все в Україні перетворилося в дебілізм? Ні. Дебілізм закінчується там, де наступають тобі на дух волі твоєї. І слава Богу, що український народ знайшов в собі сили і вийшов 3 місяці, тримає таку велику облогу в центрі Європи. І ми прикладом є для цілої України, для цілого світу і не тільки України. І це правда є. Тому що ми розумієте, зараз ми тут стоїмо опозиційні депутати, а до цього часу опозицію як рахували в цілому світі? Та це екстремісти. Депутати – це ж екстремісти опозиційні. Тому що в нас президент і керівництво обрані демократичним шляхом. І цілому світу доказати не можна було, що наше керівництво веде антидержавну позицію, що воно веде розрушення країни, що воно в центрі Європи може зробити пустку духу, знищити весь народ. І тільки тепер Майдан звернув увагу цього світу, який абсолютно байдужий до проблем українських. Бо ми з вами прекрасно розуміємо, що і Росії ми потрібні як п'яте колесо в возі, Євросоюзу так само потрібні як п'яте колесо в возі. Чому, наприклад, американці і Євросоюз не вводять абсолютно на наших всіх керівників та такі закони їм зробити, щоб вони своїми не могли користуватися рахунками дітей, навчати і так далі? Чому вони цього не роблять? А тому що їм вигідно, що гроші наші українські зберігаються в їхніх країнах і виробництво в їхніх країнах. Як бачите, великий бізнес, він абсолютно є байдужий до того, що відбувається в кожного народу. І тому то ми самі, своїми руцями, як казала моя мама, та треба самому собі збудувати майбутнє, бо ніхто не буде про нас думати. Ніхто, поки ми внутрішньо сильні, не станемо самі. А ми внутрішньо сильні можемо стати тільки тоді, коли ми будемо бачити очима один одного. Коли ми будемо чути один одного,
розуміти проблеми, а не проходити та казати, так, ну це в нього проблеми, а у мене якось там інакше буде, тому що я ще, слава Богу, роботу маю і отримую 2000 гривень за цю роботу. Хто стоїть в цих ОМОНах? Не українські хлопці? Хто служить у міліції? Не українські хлопці? Хто в уряді переважній більшості? Що, є тільки представники Росії? Там не українські хлопці і не українські матері їх народили. А де душа та ділася українська, оцей лоб, який не думає про те, що буде на нашій землі? Та до якого часу ми будемо цим фарисейством займатися? До якого часу окозамилювання ці будуть один одному? Люди добрі, та схаменімося, ми всі під Богом ходимо. Бо ми можемо молитися, не вірячи в це. Не вірячи в те, що Господь Бог рано чи пізно, ми українці знаємо, що відповідальність у нас йде в сьомому коліні. І нас це з дитинства вчили. Хто в нас цю забирає найважливішу риску, що наші діти, ми потім не знаємо, звідки то хвороби на нас кидаються. Боже, Боже, не можемо знайти собі місця тільки за те, що в наших родах люди ступали, продавалися. Чи за кілограм гречки, чи за 100 гривень, чи на виборах, будь-що, на будь-якому рівні. Чим відрізняється той, хто за 200 гривень продав свій голос від того, що мільйони гребе, чи від того пана Куровського? Ми знаємо його також великі сільськогосподарські успіхи. Ми ж розуміємо, що це є зрадництво. На якому рівні воно береться? Як потім Куровський буде приїжджати сюди на свій виборчий округ і дивитися в очі і казати, що він перший казав комусь то, чи скільки там в партії регіонів є людей, 80 чи 60, які готові підписати? А вони що, не українці? А вони що, не розуміють, що до цього часу їх треба притиснути до стіни і заставити перейти на нормальне людське співіснування? Та противно в ту Верховну Раду заходити, де комуністи свої сраки не підняли, коли за Голодомор казали і хвилиною мовчання призначали цих людей, а вони навіть не підняли свої задниці. То як можна заходити в цю Верховну Раду і казати «добрий день йому»? Коли воно дурне має такий от мозок, він не має духу, він не має, в йому байдужість. Знову ж таки, байдужість. Це неймовірна страшна біда. Це ще гірше, ніж цей Янукович зі своєю клікою. Байдужість – це те, що нас розриває, панове, і нас домучує. Так, слава Богу, що ми стаємо небайдужими, тому що вогники революції почалися по всій Україні. Але як в Ніжині може прийти стільки людей, адже тут же ж народилася величезна кількість тих світил, які науку українську пробивали, дух, душевність українську, тут же ж центр культури. Чому звідси не вибухає такої великої кількості людей? Скільки нам ще треба мучитися і чекати? Як розворушити оцю яку тьмяну силу, яка ну просто як холодець, як у мене в селі кажуть, драглі, які не можна розворушити, щоб вони заіскрилися якимось теплом? Панове, тому-то, будь ласка, своїх рідних, неймовірно людей, всіх, піднімайте і говоріть, що треба обов'язково виходити і в голос говорити, бо ця влада боїться голосного озвучення своїх діянь. Легко їм перебити великим катком машину, кожного зокрема, і в тому числі і депутатів, бо ми таку саму маємо захист, так як саме і ви. Елементарно це робиться цією владою. Склепали документи і заарештували, і будь собі здоров. А телефонні дзвінки, а погрози, а спаління машин, а побивство, а вбивство. Та це просто йде великий терор. І ми розуміємо, що це не кінець. Це тільки початок, і ви це прекрасно розумієте. Тому що якщо президент на чолі своїм керівництвом впирається як танк, він не йде і не дивиться ні на кого, що світ говорить. Він має свої бандитські умови. Назад вони не відступають від своїх слів, тому що назад не прийнято в їхньому середовищі відступати, бо назад ти відступиш, ти будеш опущеним. І цього не можна робити, і вони роблять до кінця, тому що будуть триматися до кінця. Пам'ятаєте, як він по телевізорі сказав? Рано нас іще хороніть. І він правий.
І тому-то нам треба бути настільки потужнішим і величезною кількістю, силою і кількістю давити. Вони цього бояться. І тому-то нам це треба, панове, робити. І іншого виходу в нас нема. Інакше ми будемо собі знов плакати про свою українську долю і казати, от лихі там ще такі перелихі. Чого нам боятися? Боятися того, що з Москви приїдуть, та вони вже тут давно є. Що їхні воїни сюди, вони вже тут є. Але сила все рівно наша є тільки в кількості. Якщо величезна кількість людей піднімається, все тоді будь-яка сила відступає, як я жартую, що це і Бирюку понятно. Та якщо це всім понятно, то чого ж ми дурні не робимо цього? Що ми чекаємо? Щоб ще треба 25 разів, щоб депутати сюди приїжджали і казали, то до того часу, поки залізуть вже до моєї хати, а це вже ж робиться, до кишені твоєї, в душу твою залазить, до всього, роботи нема, люди по закордонах, а їм чхать, що люди працюють українців. Українська нація перетасовується отак. Ну це ж жах якийсь відбувається, панове, і тому-то сила духа нашого в єдності. Сила духу нашого в вірі. І хай нас лякають. Страшно? Страшно. Дзвонять вночі, я трубку піднімаю. Страшно? Страшно. Так що мені впасти на дно після цього? І не казати, що вони бандити і сволота? Казати. Казати і робити. Бо вони бояться, коли ти атакуєш на них. І тому-то це треба так себе поводити, щоб тут хто сидить у цій будівлі, щоб вони не служили на два фронти. І думають, ну, мене сьогодні призначили головою держадміністрації, ну, так я сьогодні буду казати українці, Я розумію, допоки дві корови треба сосати, до якого моменту? Та теля, воно ж теж дурне, пхається під будь-яку дійку, але все-таки мама його швидше туди пускає. І тому-то треба це розуміти, що подвійні стандарти вони зараз не проходять. Треба мати конкретну позицію. Позицію її відстоювати. Настав такий час. І вибір треба нам робити. І вибір треба робити тим, хто зараз в державних установах працює, і хто має вищі, і суддям не кривити своєю душею. Тому що як приходиш на ці суди, я студентів своїх тепер відбивали від того, щоб їм хоч змінили запобігання. Це не в тюрмі сиділи, а під домашнім арештом були. Але за що ж їх пов'язали, цих студентів? Да ні за що! Ви уявляєте, йдете по Ніжину, 3 кілометри, а вам казали, що тут хтось нагадує біля Леніна, і це ви. І вас взяли, і 15 років вам дають. За що ж це? А хто ж судить? А судить слідчий, якому 22 роки він два слова не може зв'язати. А прокурор з двома зірочками, молодий такий самий, я кажу, в тебе совість є? Ти ж молодший від тих хлопців, яких ти судиш. Що ж ти шиєш це білими нитками? Ти що, на швейній фабриці працюєш? Що ж ти це робиш? Як ж ти потім спати будеш, дитино? А хто прокурор? Київський прокурор, подвійна теж мораль. А пшонка, подивіться, Бенюк в 3 рази ширший. То що ж це таке? Ну що ж це твориться? Їм же ж в очі дивишся і бачиш, що там немає абсолютно життя. Там немає відгуку до життя. Там є тільки нажива, є тільки бажання сьогоднішнього дня. А завтра що буде? А чорт його знає, що буде. Тому що єдине, що їх лякає ще і стримує, це те, що грошики лежать в інших частинках. Навіть не тут. І скористатися ними не можна буде. І дітки їхні, зяті і невістки, які всі з'їдять поза кордоном у того длінного цього шпала, як його? Корольов чи Корольков, чи як? Церков. Ну, то бачите, все старим побудовано. Він же ж ходить, мучиться по Верховній Раді і переживає, що їх давлять тут. А в самого... Всі за кордоном діти навчаються. Ви бачите, говорить одне, робить друге. Всіх нас запрошує туди, до Росії, а сам преться в другу сторону. Це ж треба так робити. Так от я собі думаю, панове, я вам очі не відкриваю, нічого нового не розказую. Але те, що позавчора в Запоріжжі черговий автомайданівець спалений живцем в машині,
і те, що людей вбивають в нас, скільки в нас є людей, які пропали, і за них ніхто не знає, де вони ділися. Ти підійди до районного відділку внутрішніх справ, постукай, добийся там і дізнайся долю про того, кого заарештували. Ти щось дізнаєшся? Ні, от свобода має, то палець з трьох пальців можна скрутити. Ніхто тобі не скаже, тому що влада репресивна, вона замішана на репресії. І для того, щоб суперечити їм, нам треба таку саму репресію зробити їм, щоб під ними земля горіла, щоб вони не знали, де діватися. Всі, починаючи від всіх структур, яких я назвав, і від того Кабінету Міністрів, від тої продажної Верховної Ради, від гаранта, і починаючи від кожного, хто працює у Міністерстві внутрішніх справ, бо не всі там є погані люди. І є мудрі, як мені кажуть, які відбуваються події, та хлопці ті, хто мудріший, бере лікарняний, влягає в лікарню і каже, а я в лікарні полежу, поки це все закінчиться. Правильно, бо він розуміє, що треба відповідальність нести. А коли вони знають, що без відповідальності йде, маску натягнув і лупить. І як лупить, ви це знаєте і бачили. Волосся дибки стає, що це українець б'є українця. У мене в селі ми на танці йшли билися, так той, хто впав, ми їх не чіпали. Бо була чесність якась у стосунках. А тут абсолютно безправне діло. Дорогі українці, шановні брати і сестри, не безнадійна ситуація. Сьогодні туман покрив нашу землю. Ну ми ж знаємо, що за тим туманом сонечко є. І все рівно сонце буде світити на нас. І все рівно ми з вами знайдемо отой приплив своєї крові до свого серця. І зрозуміємо, і Бог милостивий, він нам дає чергове випробування. Як ми з вами його пройдемо? На Майдані всі кажуть, давайте, то що ми так довго стоїмо? Давайте вже вбивати їх або ще щось. Що ти будеш робити? Іти проти армії з чим? З відкритими руками? Це ж дурне, що тільки можна придумати. Значить, треба бути нам сильним масою настільки, щоб ті хлопці, які стоять на службі державній, щоб вони перейшли на цю територію, на нашу. І нас на цю територію треба запрошувати величезну кількість людей, заставляти їх це робити. Тому що їх всіх, якщо вони себе вважають громадянами України і хочуть жити на цій землі, і мріють збудувати цю державу, вони повинні мати і співпереживання до того, хто живе в нас в Україні. Неважливо, хто він, чи він татарин, чи він єврей, чи він росіянин. Бо той дух, який є в цих людей, багато іновірців, які живуть у нас на Україні, вони вже стали громадянами України, та вони по потузі такі патріоти, що можуть ще форму любому українцю дати в переважній більшості наші українці. Це ж ви знаєте які. А не дай Боже, щоб воно щось таке не було. Переживання геть, все відкидати. Моя хата з краю, і я перший країну захищаю. Оця приказка повинна бути. І не боятися нічого. Не боятися, бо життя дано один раз. І не той, хто нас хоче налякати. Не вони нам давали це життя. Бог настільки добрий, що він керує усіма цими процесами. Треба мати Бога в серці, віру, надію, любов. І це те, що нас утримує. Слава Україні! Браво! Народний артист України! Народний, по-справжньому народний депутат України Богдан Бенюк! Це було сильно, Богдане. Знаєте, дорога родина, дорога наша духовна родина, я, коли пан Богдан це говорив, я собі пригадав кілька виступів. Тому що я вам можу повідомити, що за ці майже 3 місяці вже на Майдані було близько 10,5 тисяч виступів, через які пройшло близько 40 тисяч людей. Прекрасні виступи, немає жодного без болю і без душі. Геніальні вірші, геніальні пісні люди пишуть. Але я собі тут пригадав
прийшла одна старша жінка і каже, попросилася із Єнатієва. Каже, як я вас раніше ненавиділа помаранчевые, як я вас раніше ненавиділа майдановці, патріоти, націоналісти, як я вас ненавиділа, як вони навчили мене вас ненавидіти, я іскренне вас ненавиділа. Але каже, минулого тижня син заступника там, прокурора якогось, і зґвалтував мою дочь. І сьогодні я писав сюди. Прийшов другий підприємець. Каже, я був членом партії регіону. Як я вас ненавидів? Я допомагав їм забирати бізнеси. Спочатку опозиціонерів, потім просто простих підприємців. А позавчора вони забрали бізнес уже у мене. То я звертаюся до кожного, до тих людей, які ще отам йдуть. Вони вже ви чекаєте, що вашу дочку зґвалтують, чи ваш бізнес заберуть, чи вашу пенсію заберуть. Ну як цей час, коли все людство захоплюється мужністю українців? Коли весь світ каже, що центр світу зараз отам на Майдані Київському. Ну не вже ще й зараз можна отак чекати і байдуже йти, і чекати, що хтось за вас вирішить, щоб вас не обкрадали, ваші пенсії, ваші зарплати, щоб ваших дітей не знищували. Коли людина, це таємниця дійсно душі, про яку говорив Богдан Бенюк, що одна людина жертвує своїми грошима, приносить на Майдан, ті пенсіонери за останні гроші купують ту ковбасу, я це бачу кожного дня, і несуть на Майдан. Коли людям обморожуються, коли був мороз 25 градусів, обморожуються, але стоять там, і я їх бачу. Вони такі похлюблені, такі почуться, але коли я кажу, чи я тут Київ, вони всі воскресають, чи я тут Чернігів, отак стоять, я дух не зламати, друзі. Але чому не всі? Ну чому ще хтось чекає? Чому так багато людей, які ще вірять цю брехню? Чому одна людина жертвує своїми копійками, своїм здоров'ям, своїм життям? Світла пам'ять Сергію Євгеяну, Роману Сернику, Юрію Вербицькому, Михайлу Жернєвському, білорус. Я з них познайомився отам на сцені з Сергієм Нігояном, коли він вийшов своїм єрменським прапором і зачитав Шевченка, Кавказ, повністю зачитав, те, що ми потім всі бачили по телебаченню. Я його там обняв, сказав, дивіться, о, сірменин. Але він вивчив українську мову, він любить Україну, її мову, він не шукає причин, щоб її зрадити. Якби то я знав, що він через кілька днів загине, якби то я знав. Тому, друзі, скажіть ще тим, хто ще сліпий, хто боїться, перейдіть цю межу. Зробіть жертву для України, для своїх дітей і внуків, зробіть цю жертву. Одну хвилину зійдіть зі своїх вікон, зійдіть, одну тут простійте, але тут простійте. Перейдіть цю межу страху. Хтось 5 хвилин простійте. Ну це ж так просто. Але все одно, кожного дня, друзі, нас стає все більше. Вже 15 мільйонів, близько 15 мільйонів людей за цей час перейшли через Майдан. Тільки там, у Києві. А ось якщо брати ці майдани, це вже майже вся Україна, майже вся. Але треба, щоб була вся. І зараз я передаю мікрофон ще одній, надзвичайно чесній і дуже фаховій людині. І дуже чесній людині, дуже мужній людині. Народний депутат України Андрій Пишний. Шановне товариство, для мене честь сьогодні бути тут. Для мене честь сьогодні приймати участь в народному вічі в Ніжині. Я хочу подякувати насамперед кожному з вас за те, що у вас вистачило сумління, сміливості, гідності прийти сюди, висловити свою позицію, довести, що в Ніжині є і будуть люди, які боротимуться за Україну, за гідність, які дійсно розуміють суть і важливість тих процесів, які відбуваються сьогодні в Україні. Минуло 3 місяці. 3 місяці тому Віктор Янукович зухвало
кинув виклик українському народу, українському майбутньому, українським людям. Віктор Янукович, не усвідомлюючи ті наслідки, які його чекатимуть, а саме 3 місяці Україна знаходиться в стані боротьби, вирішив одноосібно змінити і визначити майбутнє кожного українця. Чому це стало можливим? Тому що у вересні 2010 року президент Янукович і підконтрольний йому Конституційний суд фактично узурпував владу. Він скасував чинність Конституції 2004 року, відновив суперпрезидентські диктаторські повноваження, підпорядкував собі судову, виконавчу гілку влади, повністю замкнув на собі силовиків і вирішив, що він в Україні цар і Бог. Він забув, що в Україні єдиним джерелом влади є народ, що народ може і буде у відповідності до Конституції здійснювати цю владу безпосередньо, що право української громади вийти на віче, вийти на вулицю, на майдани і заявити свою позицію, дано від Бога, закріплено Конституцією і є невід'ємним і ніким не може бути узурповане. І українці 3 місяці тому вийшли. Вийшли на майдан. Сказати голосно, сказати так, щоб Янукович почув, що він підзвітний, він невічний, український народ, саме той, хто визначатиме своє майбутнє. Янукович вирішив втопити український майдан в крові. Він послав Беркут, Беркут розігнав майдан, постраждали люди. Я дуже добре пригадую цей ранок після зачистки Майдану, коли люди ховалися в стінах Михайлівського собору, коли люди боялися дивитися в очі один одному. Але це тривало недовго. Через 2 години навколо Михайлівського собору зібралися тисячі. Ввечері там зібралися десятки тисяч. А 1 грудня на Майдан Незалежності вийшов 1 мільйон українців. Це неймовірне відчуття, коли ти спостерігаєш за тим, як народжується, відбудовується, встає з колін українська нація. Народ, який зрозумів, що сила – це єдине, що розуміє Віктор Янукович у відповідь на його зухвалу поведінку і узурпацію влади. Єдність. Лише так український народ може досягти свого майбутнього і відвоювати. У Партії регіонів, у Януковича, у його опричнини, у Беркуту своє майбутнє. 1 мільйон українців вийшов на Майдан. І голос 1 мільйона українців почули в усьому світі. Заяви, які зробили очільники Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, безпрецедентні. Це заяви, друзі, які, за які треба дякувати кожному з вас. Це заяви і це позиція по відношенню до України, де їм розвиднілося і вони побачили, що всередині Європи є молода європейська держава, що всередині Європи є молодий європейський народ, що всередині Європи є гідна громада. І коли Барозу, єврокомісар, заявляє про те, що серце Європи б'ється в Україні, чиста правда. Серце Європи б'ється в грудях кожного з вас. Серце Європи билося в грудях Сергія Нігояна, Михайла Жизнєвського, Юрія Вербицького, людей, які загинули, поклали своє життя за ці 90 днів нашої з вами боротьби. Ми сьогодні
після 90 днів виснажливої, дуже складної, суворої боротьби. Тому що це насправді революція гідності, революція сміливості, революція українського духу. За ці 90 днів ми на наступному тижні будемо мати, я вважаю, вирішальну битву, друзі. Українська опозиція разом з Майданом наполягає на тому, щоб український парламент і партія регіонів відновили конституційний правопорядок в країні. Щоб парламент проголосував на вимогу опозиції і Майдану конституційний акт про відновлення Конституції 2004 року і позбавив президента Януковича диктаторських повноважень. Це перша причина того, що сьогодні відбувається в країні. Це перша причина тієї найглибшої, найтрагічнішньої політичної кризи, в якій знаходиться сьогодні Україна, в яку занурив президент Янукович Україну. Ми наполягаємо на відновленні Конституції. Ми наполягаємо на парламентсько-президентській республіці. Ми вважаємо, що це перший крок до вирішення тієї проблеми. Це перший крок до майбутнього, до народовладдя. І в неділю на Народному віче в Києві буде оголошено про загальноукраїнську мобілізацію у вівторок під стінами українського парламенту. Тож, друзі, брати і сестри, закликаю кожного з вас прийти. Станьте поруч з тими, хто буде на Майдані. Станьте поруч із самообороною. Станьте поруч із народними депутатами. Станьте поруч із своїми братами і сестрами. Так пишеться українська нова історія. Так будується нове українське майбутнє. Заради наших дітей, заради наших батьків, заради нашої гідності, совісті, волі, заради слави України. Так формується нова українська нація. Ми говоримо голосно, ми говоримо рішуче, ми говоримо переконливо. Так, щоб, не дай Боже, хтось не зрозумів, чого хоче український народ. Український народ хоче волі, гідності, свободи. Український народ хоче самостійно вирішувати свою долю. І у вівторок ми повинні українському парламенту це довести. Якщо не почують, тоді ми будемо говорити ще голосніше. І ми повинні будемо говорити настільки голосно, допоки нас з вами не почують. Не маємо шляху назад. Не маємо можливості відступати. Зобов'язані довести нашу боротьбу до кінця. Це принципово. Це для майбутнього, заради дітей, заради України, заради кожного з вас. Неможливо в цій ситуації залишитися осторонь. Ні зневірі, ні сумнівом. Ви не маєте на це права, друзі. Те, що відбувається в Україні, стосується кожного. Зрозумійте це. Маєте питання? Запитайте. Маєте сумніви? Поговоріть з тими, хто стає поруч, хто бореться. У них є аргументи. Вони розуміють, заради чого ця боротьба настільки самовіддана. Першого грудня блаженніший Любомир Гузар під час мільйонного віче в Києві сказав золоті слова. Моліться, друзі, браті і сестри, так, ніби усе залежить від Бога. А дійте так, ніби усе залежить від вас. Золоті, щирі, мудрі слова. Це саме той час, це саме той момент, історичний, особистий, який завгодно, коли ми повинні усвідомити, діяти,
вирішувати усе потрібно так, ніби усе залежить від кожного з нас. Саме від нас це залежить, і саме в цьому запорука нашої перемоги. Саме в цьому запорука нової, вільної, успішної України, європейської України, нашої з вами України. Кожного дня маленька по краплинці перемога про те, що говорив Богдан Бенюк, про те, що говорив, що з цього буде велике море. Золоті слова Богдана Бенюка, Андрія Пишного, що все залежить від нас з вами. Об'єднаємося і переможемо. Ви бачите, влада показує на нас з вами тільки силу. Вона розганяє кроваво вночі студентів. А студентів збирається ще більше, десятки тисяч. Вона штурмує Майдан, а з вулиць вночі, як то вода, стікаються кияни. Десятки тисяч киян, які вночі допомогли нам з вами захистити Майдан під час штурму. Вони на Грушевського вбивають людей, а людей виходить ще більше. Вони приймають закони, за які голосують Атрошенко, Рудьковський, яких обирали, і говорять, що вони з людьми, але ж хай вийдуть і покажуть, що вони з людьми. А людей виходить ще більше. Вони забороняють людям цим законами виходити, збиратися, їздити автомайдану, а люди все рівно збираються. Тому що український народ не зламаєш і не переможеш. Тільки ми разом з вами об'єднані, це сила. І давайте разом з вами звернемося до кожного підприємця, до кожного бізнесмена, до міліціонера, до робітника ГАІ, до всіх держслужбовців, батьки до своїх дітей, які служать в внутрішніх військах, міліції, щоб вони підтримали народ. Кожний з них, навіть вчора, коли я вітав разом з Оверченком Сергієм афганців в Чернігові, і нам намагалися не надати слова, але ж ми сказали, ми звідси не підемо, поки ми не виступимо. І якщо ви не надасте нам слова, то ми самі вийдемо і привітаємо афганців, запитаємо у них, хочуть вони нас слухати чи ні. Тоді надали слово тільки мені, але ж ми з Оверченком вийшли разом, виступили і звернулися до афганців. Кожний афганець виходив на сцену, коли отримав нагороду, говорив, служу українському народу, не президенту, не народним депутатам, не чиновникам, а служу українському народу. І тому велика подяка нашим афганцям, які знають, що таке життя, які знають, що таке війна, які знають ціну життя. Ветерани війни, чорнобильці, афганці, люди з великої літери, які пройшли і бачили війну. Велика подяка їм за те, що вони сьогодні стоять на Майдані на захисті українського народу. Велика пошана і подяка їм. Давайте їх підтримаємо. Ми звертаємося до кожного. Не опускайте руки. Господь завжди на боці тих людей, навіть нам старці на Афоні сказали, що Господь завжди на боці тих людей, яких ображають, яких обіжають. Тому Господь з нами. І повірте, ми переможемо. Головне вірити, головне об'єднатися, головне зранку до ночі спілкуватися зі своїми рідними, близькими, усіма, щоб вони були небайдужими, щоб вони прийшли і ми переможемо. А що нас чекає, якщо ми не переможемо? Хай кожна людина задумається. Ми будемо тоді рабами з вами. Тому у нас іншого шляху немає. Завтра в Чернігові в 12 годин буде збиратися велике Чернігівське обласне віче. Ми запрошуємо кожного, хто має можливість. Звертайтесь до друзів, до підприємців, до бізнесменів, до всіх. Хто може машиною, хто може автобусом, хто може поїздом, приїздіть до Чернігова і підтримайте. Ми завтра збираємо велике Чернігівське обласне віче. Розумієте, це дуже велика підтримка сьогодні наше віче всеукраїнському Майдану. Вони кожного дня стоять і захищають нас з вами, майбутнє наших дітей.
І вони дивляться там, висять телевізор, вони бачать по телебаченню, як збираються люди в Прилуках, в Ніжині, в Бахмачі, завтра в Чернігові. Тут є 5-й, 24-й канал, які будуть це все показувати. І для людей це велика, для людей це велика підтримка. Якщо у народного депутата Парубія було декілька тисяч загонів самооборони, то на даний час це 12 тисяч людей записується ще більше на мирну акцію, на захист українського народу. Тому я хочу сказати вам таку радісну новину, що ми з вами переможемо. Людей з кожним днем становиться більше. І того сьогодні ми поїхали в регіони, щоб зібрати, об'єднати людей і щоб сказати, що ми разом йдемо стрімко до перемоги. Я звертаюся до вас. Вівторок у нас всеукраїнська мобілізація. Вівторок у нас надзвичайно важливий день і надзвичайно важливий тиждень. Ми просимо всіх звернутися до своїх друзів, рідних, приїхати в 9 годин ранку на всеукраїнську акцію на Майдан під стіни Верховної Ради для того, щоб ми з вами звернулися і до тих народних депутатів, яких обирали, і Атрошенка, і Родьковського. Вони просто не розуміють. Господь сказав до Куровського, Господь сказав, «Они чтут меня устами, а сердце их далеко отстоит от меня». Звернуться до них, щоб вони були не фарисеями, тому що всі станемо перед судом Божим. І Господь буде судити нас по справах наших, а не по тому, що ми говоримо. Що ми говоримо, що ми проти влади, проти донецьких, а приходимо і голосуємо проти людей своїми руками. І вони зараз виступають по телебаченню, говорять, що вони не голосували, але ж ми підняли телебачення, взяли в 24-му каналі і бачимо, що піднімали руки і голосували за ті ганебні закони. Тому ми з вами повинні примусити їх, щоб вони проголосували за те, що український народ не обирав. З тими повноваженнями президента український народ президента не обирав. Вони в 2010 році узурпували владу і в інституційний спосіб повернули, змінили Конституцію. Народ таких повноважень президенту не давав. Тому ми з вами вівторок повинні масово підтримати всеукраїнську акцію, всеукраїнський Майдан і примусити їх. Наша акція може бути мирна тільки тоді, коли нас буде масовість, коли нас буде багато людей, коли зберуться мільйони українців. І я хочу, щоб все повірили всі. Що хто має магазин, хто має банк, хто що має, підприємці, прості люди, пенсіонери, афганці, чорнобильці, щоб ми з вами всі приїхали і підтримали в цей день всіх народних депутатів. І щоб ми повернули владу дійсно народу. Слава Україні! На сьогоднішній день в Ніжині, так як і в усій Україні, про що говорить стаття Конституції 5, що влада належить народу України. Створена Всеукраїнська Народна Рада місяць тому, єдиний легітимний орган, за який проголосував український народ, за який проголосував Майдан. Сьогодні Народна Рада створена також і в Ніжині. І в Народну Раду війшли такі люди: Лінник Анатолій, Кубрак Віталій, От Вікторія, Костирка Михайло, Волосянкін Ігор, Горлач Анатолій, Науменко Микола, Щекотіхін Валерій, Насібов Руслан, Болбат Олександр, Борисенко Олександр, Сологуб Валерій, Ступак Сергій, Дзюба Сергій, Балаш Петро, Морозов Олександр, Ларченко Марина, Косенко Микола, Стрельников Микола, Хоменко Тамара, Галич Василь, Лисовець Анатолій, Яровий Василь, Боровик Володимир, Нечеса Віталій, Породька Олександр, Римський Юрій, Дигал Ярослав, Хоменко Роман, Борисюк Світлана. Створена Народна Рада, за яку я пропоную проголосувати. Голосуємо за створення Народної Ради
який єдиний легітимний орган на даний час. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Проголосовано одноголосно. Слава вам! Слава Україні! Героям слава! І ми з вами переможемо. Народ, влада буде належить тільки нам, українському народу. Тільки вам, народу України. Дякую. Друзі, я пропоную на завершення заспівати пісню, яка завжди піднімала дух українським воїнам. А зараз ми мусимо бути всі воїнами в боротьбі за правду, в боротьбі за Україну. Ця пісня вважається бойовим гімном українців, української армії УНР її співали, січові стрільці. Ми з вами співали її, хто був на Майдані, і часто співаємо. «Червона калина». Можливо, не всю, вона довга, хоча б три стовпчики. Заспіваємо? Ой, гулузі, червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, аби нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Душу, тіло,
Україні! Слава Україні! Слава Україні! Якщо ви будете працювати, я об'їхав всі організації. Я зараз їздив по цей тиждень по всім районам. Я не можу сьогодні прийти, взяти всіх там, звільнити, вигнати таке інше. Я сказав, я завжди дію як. Я прийшов, я буду дивитися по справах. Мені давали пачки бумаг в кожному районі, там на тих. Розумієте, розібратися мені за один день відразу, це неможливо. Тому я відповідав за одне місто, ну максимум ще друге, це Прут. Я відповідав за Чернігів. Я за 6 років в Чернігові створив ту команду. У мене є депутати міської ради, районних рад. Є моя команда, та, яка працює з ранку до ночі. Ми ходимо кожного дня. У нас 5 видів громадських приймалів. Ми йдемо в гори, йдемо додому до людей. Ми змінили ситуацію. Якщо раніше було в області 70% батьківщина, а в Чернігові було 21%, то зараз навпаки змінилося. Ви ж знаєте, що я виграв вибори у мера. Можна сказати, разом вибрав разом, можна сказати, і мерські вибори, і вибори Верховну Раду. І було за 50%. Я розумію. Я прийшов для того, щоб об'єднати всіх. Я не беру зараз тільки політиків, я беру зараз громадських діячів, всіх поважних людей. Я вам даю слово, що я з цим всім розберуся, і у нас не буде продажних людей. Або вони, я розумію, ви зрозумієте мене, от вас призначили б сьогодні, ви поїхали в Бахмутський район, або в Ніжинський район, або в Прилуцький, ви там не знаєте людей, до вас би підійшли і почали вам говорити, ви продажний, той, я вам дав слово, я перед вами стою, я не теоретик, я практик. Якщо ви мене трошки знаєте, я не теоретик, я практик. Я постійно працюю. Мені потрібно, щоб ви дали мені. Я дам свої візиточки вам. Свої. Там моя машина десь на тому боці. Підемо, я дам свої візиточки вам. Ми окремо зустрічемося.
відповісти мені. Я за всім розповісти. Треба відкрити ресторані. Не зараз трошки не час. Почуйте мене. Почуйте мене. Зараз. Після оголошення цієї народної влади, наступний раз люди не прийдуть. Половина не прийде людей. Тому що вони скажуть, а це ти саме продажник. Я приїду, я присвячу тут скільки потрібно часу, день, два, три. Зберемося обов'язково, так. Продажні люди, в нас працювати не будуть. Да, я дам зараз їй прямий, Приїдете, щоб люди змогли. Да, ви приїжджаєте, щоб ми зібрали знову. Я дам прямий мобільний телефон, той, на якому я завжди домовився. У мене немає, я завжди постійно на телефоні. У мене немає там 2, 3, 5, 10, телефон завжди зі мною. Шановні браття, сестри, коротенька об'ява. Хочемо запросити всіх вас в понеділок, вівторок, в середу, в четвер, в п'ятницю на спільну молитву сюди на площу о 18 годині початок цієї спільної молитви. Спасибо за Господи. П'ятий канал просить сміться. Нельзя там сміться? Можна. Пойди, а то вони тебе ісці. Шановні друзі, тут просили об'явити, що всі бажаючі поїхати на Вічен Чернігів, а я так розумію, їх є багато, то, будь ласка, 10:30 тут буде збір. І я так зрозумів, що буде транспорт. 10:30, будь ласка, приходимо і їдемо край боронити. Слава Україні! І ще велике прохання. Хто має родичів у Чернігові чи біля Чернігова, друзів, кумів, кумень, зателефонуйте їм, попросіть, щоб прийшли. Зараз вирішується доля України. Зателефонуйте навіть тим, кому ви давно вже не телефонували. Всім чернігівцям, біля чернігівцям. Слава Україні! Незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу митків. І не розвиток людей без державного пресу. Тільки там ми повернемо прогресу. Можна. А що саме як? Побільше людей, і ми змінимо країну на краще. Побільше людей. Це маленьке місто, невеликі обласні центри. Все одно у нас 80 тисяч ніжень. Вийшло половина. До того ж довладена. Мало у нас вище сили. Що потрібно міняти? Що потрібно міняти? Треба владу убрати. Щоб не було злочинної влади. Це відчуття. Як здоров'я, це не здоров'я. Як здоров'я? Чи-чи-чи, старе, і кольфу. 600 тисяч українців помирає кожен день. А ще половина мігрує. Каналу не знайомо.
Ви чому ви сьогодні сюди прийшли, чому на вас ця маска? І що ви хочете своїм приходом тоді сказати? Я прийшов підтримати людей, як проти влади зараз. Щоб цього безпределу виходило в Україні. Щоб підтримати людей. А в масці чому? А чому ви їх заходять в Україну не почули? Просто холодно. Не їдьте туди, бо там страшно. Не їдьте туди, не їдьте туди. Вітаю вас. Є цікава інформація. Анатолій Григорович вам дещо розкаже, тільки без запису. Ні, у нас прямий ефір. У мене пряма, там у нас пряма трансляція. Нам треба ще вияснити. Вияснити, уточнити, а потім уже, бо, щоб не було голосів. Ну, вибачте, у нас прямий ефір, я його зупинити не можу. Да. Трошки тоді пізніше. Здравствуйте, а де я тут? У нас прямий ефір. Доброго дня. У прямому ефірі каналу «Єзної новості». Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні сюди прийшли? Та як я можу не прийти? Та доля України мене хвилює так, що я не можу. Це, ну не можу. Це хіба зовсім байдужа людина, або дійсно в якої в голові нема нічого, сюди не прийде, не підтримує. Та я живу цим духом, розумієте? Не можу інакше. А хіба таке маленьке зібрання міста Ніжина може щось змінити? Я вважаю, що може змінити і повинно змінити. Хотілося б, щоб люди просиналися в людей свідомість і розуміли, що за нас цього ніхто не зробить, ми повинні. А особисто ви чому вийшли? Проти чого ви сьогодні вийшли? Та я проти цієї диктатури, проти цієї влади, проти насилля, проти корупції. Ну що можна, що хороше дала наша влада, нашій країні? Майбутнього дітей ми не бачимо взагалі, я вже не говорю про себе. І я жила, і вона жила, і ми знаємо, як люди живуть. В Германії прожила вона, в Італії прожила, знаємо, що таке Європа. Жила, я там ходила на екскурсії раніше, 40 років тому, дивиться, які вітрини на екскурсію, так як і зараз, але однак життя не те, що. А чим відрізняється життя в Європі від життя в Україні? Того, що людей там поважають і цінять, і, навірно, люди... Там діють закони. Давайте почнемо з самого першого. Там діють закони. Там влада прислухається до людей. Там міліція охороняє людей, коли їм забастовки, а в нас, навпаки, ми оказуємося в пастці. А ви не боялися сьогодні міліції прийшовши? Не боюся. Це наша міліція, вона в нас наша дружна. Я не боюся нічого. Будь ласка. Хотел спорить. О, спорить, а может, не может быть. Дай спорить, а так, дай спорить. Доброго дня. Ви в прямому ефірі каналу «Уязвні новості». Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли на віче? Що це за «Уязвні новості»? Канал такий, інтернет-видання. А Ніжинський? Чому ви прийшли сьогодні от всі? Для чого? Ви не байдужі? Тому що в нашій країні повинні, треба, щоб жили люди, у яких є своя особиста думка. Тому що ми не хочемо бути бидлом по Донецьким і так далі, і так далі. Тому що головнокомандуючий наших військ – це уголовник. Ну, уголовник, ви що? Куди це годиться? Прем'єр-міністр, який не розговорював ні на русском, ні на українському. Я був в Чехії, в Польщі, там мене на сміх просто піднімали. У мене друзі, там я на тренування їжу. Куди це годиться? На своїй мові говорю. А на вашу думку, чого так відносно мало вийшло сьогодні Ніжинці? Ну, перше, вихідний день, все ж таки. Я тобі ще говорив, що не так і мало. Це ще не мало, так. Це не відносно, бо я так ззаді стояв, коли глянувся і за мною, стояв аж на дорозі. Але ж дорослого населення десятки тисяч. Ну, десятки тисяч, будемо говорити, все-таки Ніжин традиційно. Більш такий був купецький, міст торговий, бізнесовий. Ну, я вже так, ну, міщанський, говорю, від тому. Такими зібраннями можна змінити в Ніжині щось в країні? Звичайно, звичайно. Чим більше людей, навіть ті, хто там стояли через дорогу, і вони теж винесли. Тим, що дуже багато людей, наприклад, студенти були, ті, хто, ну, вони виїжджали зараз додому дуже багато, на суботу, неділю. А так, це ж студентське місто. Дуже багато саме студентів, вони прийшли. Тому
думаю, що тут би, мабуть, всю площу можна було б ну, перекривати вже рух. А ви до Києва, до Чернігова не їздите на Майдани? Ну, я ще не то, я там по телевізору дивлюся, тому що в мене робота. Я а ви бюджетники чи ні? Бюджетники, бюджетні сфері працюють? Так, так. А вас не змушують там їздити на антимайдани, не виїжджати на майдани? Ну, мене, навіть якщо б мені сказали їздити, я все одно не поїхав би. Так що таке? На мене сесть не зрозуміло можна. Ясно, дякуємо. О, Сережа. От. О, Сережа, Сергій. Ти що, стрімиш далі? Доброго дня. Ви єдині, хто проголосували проти створення Ради, за яку голосував весь Майдан. Чому у вас таке рішення? Чим ви керувались, коли голосували проти? Тому що не люблю ворогів і людей, які бігають на два фронти. Як казав Бенюк, що треба оприділятися, з ким. Але у нас ті люди, які вступили в Народну Раду, це фракція БЮТ, фракція УДАРу і бивший фронт змін. Вони є продажні. І тому я голосував проти. Тому що вважаю, що... Конкретно проти окремих особ голосували, так? Конкретно проти особ, які представляють БЮТ. Вона була не узгоджена з громадою. Наприклад, я вважаю, що більшість громади проти цих людей. Дубіль сказав, що він трошки погорячився, що почитав цей список, тому що справді, чим озвучити цей список, потрібно було... Узгодити по кожній кандидатурі. Так. Тобто... Чи по кандидатурі, бо люди, правда, не знають. І люди голосували, але потім підходили, і вони розуміли, що я був правий, дуже багато людей, і сказали, що... Не знали, чого кричали ганьба, не розібралися. А потім кожен... зрозуміли, чому. Тому що кожен... Ясно. Дякуємо. І що депутат сказав, буде приглядати списки, чи вже ті, хто війшов вже ну, навіки? В майбутньому соберемося, побачимо. Він сказав, приїде, зберемося. Послухає громаду і вирішить питання це. Ну то взагалі проти, щоб хтось з політичних сил? Ні, я не хочу, щоб там знаходилися, наприклад, якщо я знаю Свобода, коли до них, у нас був представник від опозиційних сил кандидату в депутат до Верховної Ради Боровик Валерій, то Свобода підтримувала його. Коли звернулися в Батьківщину, то вона своїми газетами ганьбила його і кричала, що Коровський – це кандидат від опозиційних сил. Тобто УДАР теж відмовився, сказав, нам не потрібен такий кандидат, який би він не був, але він опозиційний, єдиний кандидат. І вони відвернулися теж і підтримали теж своїми діями Куровського. І на цей час, якби Батьківщина вийшла і сказала, що Куровський не є від опозиційних сил, тоді б люди подивилися і проголосували по-іншому. І, можливо, вийшов би опозиційний кандидат. А так, маємо, що маємо. Кого б ви, можливо, порадили, щоб включили до списків, хто не увійшов? Ну, у нас багато громадських організацій, багато активних людей, наприклад. На якому засіданні, на зборах громади? У нас громаду можна зібрати, і кожен може активно якусь людину порекомендувати, і хай вона війде. Дуже багато сьогодні на Вінчині прийшло людей тільки з-за того, що його анонсували, готували типу опозиційні сили, які насправді не опозиційні. Ну, фактично це було цирк, який якби заставили наші опозиційні сили, ну, так названі опозиційні сили, провести це віче. Ну, це виглядало так. Тобто зверху дана була вказівка, приїхали люди зверху, які зацікавлені в тому, щоб люди були разом з ними, а ті вже підмазали, взяли прапори, прийшли ми Батьківщина. А цієї Батьківщини тобто, взагалі якби немає. Якби не політичні сили, наприклад, звичайні активісти міста скликали, то пішло більше, так? Так, так. Я знаю дуже багато активістів, які були в фронті зміну Яценюка, які не вступили в лави до Батьківщини тільки з цього приводу. І вони ходять по місту, як просто активні люди. Люди, які привикли самі собі виживати, і я вважаю, що громадяни самі по собі прийшли, якби вони робили, що це втикає громада партії. Ясно. Дякую. Дякую. Це наші славні чернігівські колеги журналісти. Що вона говорила? Тобто вона проголосувала проти, да? Проти, тому що і он, і вона, тому що ну, не согласна з тими, як політичні сили Мнеження мають тільки лише бренд. Політичні сили на самом деле працюють совершенно на противоположній силі.
конкретно батьківщина работает полностью на партию Єдині. Так сказали, да? Так оно таке. Давай закончим. Люди, котрі прийшли на народне зібрання, на народне віче, вже поступово почали розходитись. На площі залишилося зовсім мало людей. На зібранні проголосували за створення Народної ради, до якої увійшли як представники політичних сил, так і звичайні активісти нашого міста. От деякі з цим не погодилися, і вони планують найближчим часом зібрати ще раз зібрання, проголосувати і вибрати нових кандидатів і проголосувати за створення нової ради. От ми були в прямому ефірі. Ви нас дивилися на каналі «Ув'язні новості». З вами працювали Динара Бєстрєва і Ігор Волосянкін. До зустрічі. Thank you.